Ось такий запит приходить нам на електронну пошту щодо виготовлення стола. Обговорюємо всі деталі з замовником, погоджуємо оплату і беремось в роботу. Дивіться, що з цього вийшло. I don't need a ring and my girls don't need a thing, 'cause I've been through hell and bad, listen to the fire sing.